Мешканці будинку по проспекту Богоявленському 320 показують повідомлення на телефонах про наявність боргу перед керуючою компанією товариства з обмеженою відповідальністю «Місто для людей». Ніна Шульміна розповідає, після того, як будинок почала обслуговувати компанія «Місто для людей», мешканці вирішили змінити керуючу компанію. Почалось все, коли вони до нас зайшли, але вони не знайомились. Договір ми не уклали, та ми навіть в очі їх не бачили, хто це, що це. Одразу призначили нам 300 гривень і все. Ми почали боротьбу, ми захотіли перейти до ЖЕКу, ми перейшли в ЖЕК. І ці рекетери деруть з нас 3 шкури і вже 3 роки нам погрози надсилають. Ганна Лукасевич показує платіжки та розповідає, в розрахунках графи «Місто для людей» немає, а повідомлення про борг надходять. Раніше, в 20-му, за квітень 20-го. Раніше, ось за квітень 20-го року, ще було ось «Місто для людей», а тепер ось давно вже приходить, ось вже немає цієї строки. Була, а тепер її немає. І щойно її не стало, мені почали телефонувати. У вас борг, сплатіть. СМС-ка прийшла, що ваші документи перейшли до суду. Як це так? Якщо в мене борг, то воно повинно й надалі з'являтися тут в документах. Катерина Кравченко прибирає подвір'я будинку по проспекту Богоявленському 320. Жінка говорить, обслуговує будинок керуюча компанія, комунальне підприємство, дирекція єдиного замовника «Океан». З 2019 року, але не пам'ятаю з якого, чи з августа, чи з сентября, чи з октября, не пам'ятаю, але з 2019 року. Я на цьому домі роблю. З 15 листопада 2018 року будинок по проспекту Богоявленському 320, згідно із укладеним договором, знаходиться в управлінні комунального підприємства дирекція єдиного замовника «Океан». 14 листопада вони уклали договір, вступив в силу 15 листопада 2018 року. Отже, з цього періоду вони перейшли до нас, принесли опитувальні листи, протоколи, і вони тепер у нас в обслуговуванні і в управлінні. Тож з того часу ми їх обслуговуємо. З моменту укладання договору вони підписували, що вони сплачують нам згідно з тарифом, який було затверджено і підписано уповноваженими по будинку. З 1 вересня 2018 року, відповідно до результатів конкурсу, який відбувся 16 липня 2018 року, управляти будинком мала керуюча компанія «Місто для людей». У зв'язку із заборгованістю з 1 серпня 2019 року надання послуг будинку призупинили. Про зміну керуючої компанії мешканці будинку не повідомили представників «Міста для людей». Згідно з діючим законодавством, як відбувається перехід від однієї керуючої компанії до іншої, повинні мешканці проголосувати, обрати уповноважену особу, надати до керуючої компанії протокол, в якому вони обрали уповноважену особу і обрали іншу керуючу компанію, повідомити нас, керуючу компанію «Місто для людей» Миколаїв, за 2 місяці про розрив договору. На сьогодні, прошу зауважити, жодного такого протоколу до нас не надійшло, жодного такого повідомлення до нас не дійшло. Борги, про які йдеться у повідомленнях мешканцям будинку по проспекту Богоявленському 320, це сплата за послуги, які надавала компанія «Місто для людей» в період з 1 вересня 2018 року по 1 серпня 2019 року, говорить Наталя Тимофєєва. За цей період, звичайно, вони залишаються боржниками. Лише за цей період. У разі непогашення заборгованості мешканцями будинку керуюча компанія звертатиметься до суду. Валентина Гурова, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.